Житомирські каратисти вибороли чергові нагороди на міжнародних змаганнях. Цього разу вони побували у Чехії. 25-26 апреля в Чехії пройшов турнір міжнародний по карате. Тобто це доволі такий дуже складний турнір, в якому участь приймають більше 10 стран. Ну, одне з перших місць на цьому турнірі, воно осталось в Житомирі. Тобто Ніка Костюченко стала чемпіонкою міжнародного турніру в категорії дівчинки 18-20 років. Змагання відбувалися на 6 площадках. У кожній категорії було близько 20-30 спортсменів з різних країн. Як зазначають тренери, це вже третій міжнародний старт з вересня 2014-го. Окрім змагань, каратисти побували на екскурсії в Празі. Показали непогодий результат. Зайняла в одній категорії перше місце і в командному комітеті третє. Різниця між українськими соревнованнями і тими дуже велика. Тобто там рівень намного складніший, там було більше 13 стран, дуже тяжко було. Найменший учасник виїзних змагань, хоча й не привіз із собою медаль, отримав гарні враження. Були в Чехії міжнародний кубок міра, не змог пройти ні на яку медаль, ні на третю, ні вторую, ні третє місце, але зато були дуже великі впечатлення і рад своїм результатам так. Втім, каратисти показують гарні результати не тільки на міжнародних змаганнях. Деяким з них не стає на заваді навіть інвалідність. Вихідними я їздив перший раз, так скажемо, це був мій дебют на змагання першість області по версії СКІФ. У мене були трошки хвилювання, але я намагався їх перебороти і добре виступити. Анастасія Толовська, Світлана Дворак, телеканал СК1.